А зараз ми можемо вам розповісти, а чому інформаційна програма сьогодні вийшла з невеликим запізненням. Саме сьогодні була перша виїзна зйомка з початку війни нашої телекомпанії. Ми побували в селі Мньов. Поспілкувались з активом села, побачили кілька блокпостів, які створили активом села. Довідались про маленькі хитрощі, чому російські війська не побували в селі. Були блокпости і були завалені дороги. Я думаю, що це можливо у нас, якщо включаємо і телефони, і геолокація, то показує, що в нас вже Білорусія. Тому що ми всього-навсього 7 кілометрів від Білорусі через Дніпро і вже ж... Да, до Комарина. Я думаю, що, скоріш за все, і це, може, якусь відіграло якусь роль, що не стали заходити, вирішили, що вже там Білорусія, то це нас і спасло. Були определені задачі, іменно задачі, хто займався пекарнею, хто займався мельницею, хто рибою. Тобто не то, що там от кинулися, ага, всі сьогодні рибу, ні. Было вот настолько все распределено, да, кто занимался блокпостом, да, кто что закрывает. Поэтому, ну, вот оно как-то в первые дни сразу вошло в колею, сразу мы наладили спілкування с теробороной Славутича, с исполкомом Славутича. Я говорю, что мы вот по, в нормальной ситуации, то есть не было экстренного чего-то там, то мы два раза в день мы связывались. И докладывали, ну, такой доклад. Они рассказывали, что с их стороны Славутич все в порядке. Я там говорю, что ага, у нас тут тишина, дніпровська тишина. Ну, все знесли люди, цю муку, це зерно, яке ми перемололи. Хто дав кілограм зерна, хто дав два мішки зерна. У кого що було? От так. Багато ж людей залишилось, ну, пішло разом із нами, небайдужими з усім, із сітками, з хлібом, з консервами, так же само. Раз вийшло, раз не вийшло. Ну, робили все, що могли. Знаєте, головне, що ми не сиділи і не ждали, що нам хтось принесе і дасть. І, звичайно, ми передали від нашої громади грамоту Анатолію Чеботарю і Сергію Тереховцю. Це ті знамениті човняри, які називають дідами-мазаями, які допомогли організувати ротацію з атомної станції 20 березня і привезли за 25 ходок на маленькому човнику 103 працівника ЧАЕС. Є в нас такі два герої. Це сталося 20 числа. Це дзвонив мені Володимир Задирей. Він сказав, що потрібна допомога наша. Якщо ми відмовимось, то більше вже це виконати нема кому. Ну, звертались, не виходить. В чому заключалася допомога? В тому, щоб треба провести ротацію. Звісно, мене це дуже здивувало, але ми завжди готові допомогти, в чому б там до нас і не звертались. І тому якраз хлопці були всі на місці, у мене в кабінеті. Я розповіла хлопцям ситуацію, швиденько роздумали, як його треба зробити, визначили, хто саме має пливти, тому що треба, щоб людина була досвідчена, яка мала... Знала, куди. Так, да, я знала, як його треба правильно пливти, тому що це ж не просто річечка метрова, це 1,5 кілометри ширина Дніпра, яку треба було перепливати, де ще з людьми. Лодочка в його не дуже велика, туди сідало 8 чоловік і 2 хлопці, які перевозили. Ці хлопці – це Чоботар Анатолій і Тереховець Сергій. Вони погодились одразу і попливли. Детальніший репортаж про цей візит до села Мньов дивіться на нашому каналі у середу 4 травня.